Доброго дня! В ефірі інтернет-каналу Чернівці ТІВІ черговий випуск програми «Тиждень по скриптум» і я, її ведучий Святослав Вишинський. Будемо говорити про головні події останнього тижня. Як завжди, суб'єктивно, критично та упереджено. Парламентарі знову не проголосували вибори в Чернівцях. За регламентом руки до кнопок не дотягнулись. ВО міського голови на публіку так обурився, що аж погрозився приїхати і особисто виступити з трибуни Верховної Ради, закликаючи депутатів до дисципліни. Один раз він уже непередбачено виступив. Ще однієї такої нагоди його репутація може не витримати. Тож на місці його політтехнологів я би поостерігся без ґрунтовної муштри випускати кандидата на подіум. З виборами в місті Че все ясно. Владі вони не потрібні. Але чи потрібні опозиції? Ситуація з Русланом Панчишиним і його нерукотворним пам'ятником у Новодністровську показала, що достойних кандидатів так звані демократичні сили пред'явити не в силі. Висувають аби кого, що на мерів, що на депутатів. Судячи з очікувань масштабних фальсифікацій, озвучених на прес-конференції Максимом Бурбаком, я відчуваю настрої поразки. А то й відвертої капітуляції під фронтовим стягом боротьби за батьківщину. Тоді на чорта ви здались для відновлення історичної справедливості. Бургомістр вольного города і збираюсь 17 раз подряд пожизненно. Уїхати не хочете? Опозиційність у нашому місті кожного разу стає синонімом незримої реставрації попереднього клану на окладах головного грабіжника, його заступників та розпорядників. І цілої армії перебіжчиків усіх мастей і з табору навпроти. От, ребят, смотрю я на вас і думаю, хорошо все-таки, що ми всі із одного города. Поки вони дерибанять, місто пливе. Злива 25 травня утопила вулицю Руську, Хмельницького і Гагаріна. Ви пригадуєте, як минулого року після звичайного дощу потонула частина парку Шевченка і вулиці Головної. Ще трохи і чернівчанам почеплять лаври маленької Венеції. Чи маленької Пізи? Адже від стічних вод активізувались сумні процеси по вулиці Червоноармійській, біля колишнього універмагу Рязань, успішно перетвореного чернівчанами на стихійне сміттєзвалище. Все місто бачило відеозапис ріки, що лилась із вулиці Хмельницького до залізничного вокзалу на цих вихідних. Університетські науковці заявляють, що в Карпатах будівництво міні-ГЕС не виправдане. Я думаю, що чернівці на своїх гербах можуть запропонувати достойну заміну. Залишилось тільки човники закупити, особливо якщо з мостами не складеться. Після обвалу над Дністром і провалів у бюджеті, мешканцям Буковини залишається тільки запастись терпінням і веслами. Самотужки гребти, самотужки вигрібати. Транспортний колапс з кожним роком стає все масштабнішим. Не встигла обласна адміністрація наобіцяти збереження і прискорення так званого фірмового потягу Чернівці-Київ, як Укрзалізниця скасувала потяг Ковель-Чернівці, який сполучав область Галичиною і Волинню. На місці Віталія Михайлішина з його розмовами про туризм я би прийшов на вокзал і доєднався до студентської акції протесту. Можливо, виконуючи обов'язки, виконуватиме обіцянки і хоча б щось змістовне робитиме для міста. Але самим чернівчанам не до того. Замість відстоювання інтересів громади, молодь ганяє м'яча проти расизму. Адже навіщо вирішувати реальні проблеми, якщо можна колоритно симулювати? Втім, ще трохи кольорових вкраплень, і міф про толерантність почне вивітрюватись разом із тими, хто його оспівує. Поножовщина, яку розвели арабські студенти у Франківську, потрохи стане нормою і нашого єврейського міста. Так, у неділю в готелі «Турист» один іноземний громадянин на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин толерантно прирізав іншого. Прес-служба ОМВС чомусь не назвала ні національності, ні чернівецького вузу, в якому навчались учасники бійки. Назло всім фашистам, але я думаю, ви здогадались. І зробили висновки. Це не та публіка, яка буде вішатись у сикирянській колонії. Так що цікаво, скільки років і купюр іноземним громадянам впаяє за толерантність буковинська Феміда. І чи позначиться це на декларації доходів якого-небудь прокурора за 2013 рік? Ситуація з Русланом Панчишиним і його нерукотворним пам'ятником у Дніпрі...
Ситуація з Русланом Панчишиним і його ниркотворним пам'ятником у Новодністровську.